Далі до Хорватії. Там екологія з полішок. Вихователі дитячих садків в Хорватії привчають малят сортувати сміття. Щоб діти за навчанням не нудьгували, дизайнери розробили контейнери у вигляді тварин. Що вийшло з ідеї чиновників, вихователів та художників, більше знає Анастасія Синяговська. Кольорові звірі в дитячому садку хорватського міста Копрівниця на найвидніших місцях біля входу і на ігровому майданчику. Дельфін тут живиться папером, ведмідь – металевими предметами, а жаба – пластиком. Сміття діти по черзі кидають в роззявлені пащеки. Урок цей у садку щоденний, аби малята пам'ятали, як дбати про чистоту Хорватії і коли виростуть. Я роблю так, бо папір швидше стане новим. З мого пластика зроблять пакет, а з металевої деталі – ще щось. Тварини допомагають нам лікувати землю. У садку порахували, що року викидають 22 тонни непотребу, замість того, щоб відбирати і отримувати зі знижками папір та одноразовий посуд. У Хорватії сумлінним сортувальникам, а надто освітнім закладам відшкодовують частину витрачених грошей. Дітей з малку привчають не лише заощаджувати, а й дбати про екологію. Звалищ в країні майже не залишилося, а контейнери з розсортованим сміттям одразу забирають переробні заводи. З дитячого садка починається масштабний екологічний проєкт. Ми хочемо встановити контейнер і у школах. Хорвати перейняли досвід сортування сміття у німців. Вони технологію впровадили ще на початку 80-х. Тепер же непотріб по контейнерах розкладає чи на вся Європа. Когось штрафують, а особливо сумлінні жителі отримують знижки на комунальні послуги і купони на деякі товари. Молодь може заробити на сортуванні гроші, а для дітлахів європейські муніципалітети інколи накривають цілі столи з солодощами. Анастасія Синяговська, новини на Першому.